Марш-паради на Тернопільщині проводять із 1968 року, кажуть організатори. Цього разу своє мистецтво представили колективи із Заліщицького, Бучацького, Кременецького районів, а також Підволочиська і Теребовлі. Ще 5 колективів було з Тернополя. Марш-паради в Тернопільській області традиційні, знані, багато людей протягом проведення марш-паради до нас приїздили з різних регіонів України, навіть за кордону, тому що він проводиться в нас з 1968 року. На превеликий жаль, погода нам не допомагала, погода нам шкодила, але, незважаючи на ніщо, як ви самі бачили, свято все ж таки відбулося. Військовий оркестр 44-ї артилерійської бригади представив класичний, національний та сучасний репертуар. Хлопці у формі цього разу виконували твори і дефілювали. Враження найприємніше, тому що дійсно захід пов'язаний з таким святом, яке ми спромоглися зробити, незважаючи на цю погоду. Я думаю, що все в принципі в нас вийшло, тому що я думаю, що всі будуть задоволені. Несприятливі погодні умови не завадили дійству. Музичні вітання подарували глядачам усі оркестри-учасники маршу. Кожен виступ присутні зустрічали оплесками. Особливо дружно підтримали виступ Коропецького духового оркестру. Граю вже 2 роки, а інструмент – це саксофон. Чому вирішив брати, стати членом саме такого колективу? Сподобалось, коли побачив, захотів. Які враження від сьогоднішнього маршу? Великі. Я би хотів сказати, що погоди, бо ми мали інакше, щоб воно було, але вже погода. Щоб ми збиралися, гуртувалися. Організатори дійства кажуть, робитимуть все для того, щоб марш-паради духових оркестрів стали традицією.